Вигідне будівництво. 4 тисячі кілометрів доріг уряд запропонував відремонтувати в цьому році. На це витратять мільярди гривень. І в профільному міністерстві вже знають, як заощадити та зробити якісно. Для будівництва використають відходи промисловості. Золошлаки. Їх на теплоелектростанціях чимало. Країна витратить менше та вирішить екологічну проблему накопичення цих відходів. Коли і де настилатимуть першу дешеву дорогу, дізнавалась Ірина Щербак. Вінниччина. Дорогу з села Затоки до райцентру місцеві називають напрямком. Якщо ще пройде років 5, дороги взагалі не буде. Рейсовий автобус, який приїжджає зранку, відмовлялися навіть запускати його в рейс, тому що автобуси розбиваються. Це не єдина така дорога в регіоні, ба більше по всій країні тисячі кілометрів шляхів, які терміново треба ремонтувати. Дорожники запевняють, з весни стануть до роботи. Ми плануємо відремонтувати 4 тисячі кілометрів доріг. З них 1,5 тисячі – це дороги державного значення, приблизно 2,5 тисячі – це дороги місцевого значення. Будівництво подешевшає на 15-20%, підрахували експерти. Частину полотна зроблять з відходів виробництва. Чорна фракція – це шлак, а отака розсипчаста – оце зола. Це те, що залишається в котлах теплоелектростанцій, коли вугілля згоріло. 300 мільйонів тонн такого дешевого будматеріалу лежить просто неба по всій країні. Підприємства, вони готові це майже за безкоштовно перероблену цю всю золу, весь цей шлак нам передавати і вже буде використовуватися в процесі будівництва доріг. Звісно, що ми будемо цим обов'язково користуватися. Що більше золошлаків будівельники закатують в дорогу, то менше відходів лежатиме на відвалах і менше шкоди буде довкіллю. Європа вже давно йде таким шляхом. І шкоди довкіллю немає, і дороги якісні. Це є один із принципів циркулярної економіки, яка є дуже зараз таким трендом у світі. Тобто все, що ти використовуєш, ти маєш використовувати 1, 2, 3 рази. І по можливості не залишати по собі антропогенний слід. Ми шукаємо всі способи, щоб мінімізувати вплив на навколишнє середовище. Це є вклад у виконання одної з цілей глобального договору ООН щодо циркулярної економіки. Щоб дорожники почали замість природних матеріалів використовувати відходи промисловості та цим самим економити на кошторисі, їх треба зацікавити. Як це зробити в міністерстві, вже знають. В грудні Кабмін прийняв компанії, які хочуть приймати участь в будівництві доріг, повинні застосовувати не менш 25% шлакових матеріалів при виконанні будівельних робіт. Але якщо вони будуть використовувати понад 25%, замовник може нагородити їх перевагою в тендері. Ту програму, яку оголосив уряд, ми можемо стимулювати за допомогою нашої сировини. Пробний відрізок дороги з золошлаками буде в Івано-Франківській області. Його компанія «ДТЕК» разом з Державним дорожнім науково-дослідним інститутом планують відремонтувати вже цієї весни. Час переходити вже в практичну площину. Цією ділянкою ми хочемо показати приклад. Просто як можна впроваджувати такі проекти, щоб у нас використовували відходи виробництва дуже активно. На Івано-Франківщині дорогу із золошлаків простелять між селом і між міською трасою. Велике державного значення країна обіцяє також почати будувати цього року. Ірина Щербак, Олексій Керман, Олександр Давиденко. Новини сьогодні.